Загинув ватажок угруповання «Ісламська держава» Абубакр аль-Багдаді. Це нині підтвердив президент США Дональд Трамп. Бойовик підірвав себе напередодні під час спецоперації в сирійському селі Бариша, що біля кордону з Туреччиною. Кілька тижнів за ним стежили, зокрема, американські військові. Коли наблизилися до схованки, той намагався втекти тунелем разом з трьома своїми дітьми. Коли зрозумів, що опинився в пастці, активував пояс смертника. Загинули всі четверо, розповів Трамп на брифінгу в Білому домі. Він загинув після того, як забіг до тунелю, з якого не було виходу, верещав, плакав і кричав увесь шлях. Він підірвав ще трьох дітей разом із собою. Аль-Багдаді своїм ватажком бойовики угруповання «Ісламська держава» призначили у 2014-му. До цього він керував групою терористів, пов'язаною, поміж іншого, з Аль-Каїдою. Його самого в 2011-му США офіційно визнали терористом, пообіцявши 10 мільйонів доларів за інформацію, що допоможе знешкодити Аль-Багдаді. У 2017-му винагороду збільшили майже втричі. Чи отримає хтось гроші, в Білому домі поки що не повідомляють.